2 квітня – 150 років від дня народження Якова Гандзюка. Його ім'я носить бригада, яка зараз боронить Україну. У кадетського корпусу поліції відбувся день відкритих дверей. До Вінниці на чемпіонат України з тайландського боксу з'їхалися спортсмени з 14 областей. 2 квітня виповнюється 150 років від дня народження українського військового діяча Якова Гандзюка. Він – ветеран російсько-японської та Першої світової воєн. 1917 року очолив першу українську дивізію та воював проти більшовиків, розповідає історик Олександр Федоришин. Імперія розлітається на клаптики, і Яків Григорович приймає вибір крові. Але не крові, пролитої за імперію, а крові, яка текла в його жилах. Крові українського патріота, українського селянина, уродженця Вінниччини, села Багринівці. Підрозділи Гандзюка оперували на території Волині і Поділля. Тобто, якщо ми говоримо про Вінниччину, це і Козятин, і Жмеренка. У лютому 1918-го Якова Гандзюка разом із генералом українського війська Яковом Сафоновим більшовики розстріляли. За словами Олександра Федоришина, генералу пропонували приєднатися до червоногвардійців. Проте Гандзюк залишився вірним собі. Гандзюк приймає достойно свою смерть, виходячи як старший по званню першим на розстріл, озвучуючи фразу про те, що совість вам не дозволяє подивитися нам у вічі. З 2020 року 59-та окрема мотопіхотна бригада, що базується на Вінниччині, носить ім'я Якова Гандзюка. Він став патроном бригади, каже пресофіцерка Оксана Кобець. Під час найменування імені Якова Гандзюка 59-й бригаді було присвоєно 6 травня 2020 року. Можливо, Яків Гандзюк не встиг так багато зробити для України, але він є прикладом того самовідданого служіння. Бригада сформована наприкінці 2014 року на базі добровольчих формувань. Воювала на Донеччині. Повномасштабне вторгнення у лютому 2022-го зустріли на Херсонщині, каже військовослужбовець 59-ки, навідник танка Андрій на псевдо Крава. Антонівський міст, перший бій. І від командира сигнал по бойовому. Будемо держати і зачищати міст. Перші дні повномасштабної війни були найскладнішими, розповідає командир танку Володимир на псевдо Десант. Каже, росіяни били усім, що мають на озброєнні. У нас стали танчики, артилерія, це все обкривається. Я так глазом дивився, я не знаю, як осколок мені в спину не зайшов. У мене на броні там куча осколків було, резину порвало на колесах. Під Миколаєвом бійці бригади зупинили прорив росіян, розповідає головний сержант Володимир Шкать. Хотіли Миколаєву взяти кільце, тому що вони пішли на Вознесенськ. Вони хотіли до Вознесенська, від Вознесенська взяти, обрізати, перерізати типу, між Одесою і Миколаєвом. Такого біти у нас. Ну, не вийшло. За понад рік Великої війни 7 військовослужбовців 59-ї бригади отримали орден «Червона зірка» та звання Героя України, розповідає Оксана Кобець. Бригада зараз має 7 героїв. На жаль, 3 героям звання присвоєно посмертно. Нині, каже пресофіцерка, бійці 59-ї бригади боронять країну на Донецькому напрямку і продовжують гідно нести ім'я свого патрона. Андрій Коник, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниччина. Понад 2,5 мільйони гривень на матеріально-технічне забезпечення військових частин та формувань. Майже 3 мільйони на безпекові заходи, 450 тисяч – родинам загиблих захисників та захисниць. За такий перерозподіл бюджетних коштів проголосували депутати на сесії міськради. Нагадаємо, бюджет Вінниці на 2023 рік становить 5 мільярдів 190 мільйонів гривень. Міський голова Сергій Моргунов назвав цьогорічний бюджет соціально орієнтованим. Понад 5 тисячі вінницьких учнів запросили на день відкритих дверей до кадетського корпусу поліції. Для хлопців та дівчат підготували 10 локацій, де вони могли ознайомитися з роботою та технічним оснащенням різних підрозділів поліції, взяти участь у тренуванні самооборони, спробувати накласти джгут, дізнатися, як стати кадетом поліції. Навчання безкоштовне, каже очільник Нацполіції області Іван Іщенко. Учням закупили форму та спецобладнання. Навчатися вони будуть на базі Харківського національного університету внутрішніх справ, який переїхав до Вінниці торік. Більше 100 дітей, які стали кадетами і розпочнуть вже на цьому тижні навчання. Всіх інших дітей наших шкіл Вінницького регіону запрошую приєднуватись до цього привабливого проєкту.
Сніжана Ткач каже, визначилася з майбутньою професією та навчальним закладом, хоче бути слідчою, тож такий захід для неї корисний. Я поступаю в КНУС на досудове розслідування. Порекомендували пройти ще курси просто підготовки для навчання. І думаю, це непоганий вибір для просто для саморозвитку, навіть якщо навіть не поступлю. Віталій та Ростислав з 31-го ліцею кажуть, дізналися багато цікавого, але з вибором майбутньої професії ще не визначилися. Дуже корисна і надіюся, в подальшому вона знадобиться в нашому цивільному житті. А я ще також не оприділився. Може, стану поліцейським, а може, льотчиком. Молодіжний проєкт «Кадетський корпус поліції» стартував 2021-го. Вінниччина стала першим обласним центром, де започаткували такий навчально-підготовчий курс. Тоді випускниками стали 36 учнів. Торік навчання пройшли 45 абітурієнтів, з них 34 дівчини. Головна мета «Кадетського корпусу поліції» – підготовка юнаків та дівчат до вступу у вищі навчальні заклади системи Міністерства внутрішніх справ. Пройти навчання можуть учні випускних класів або коледжів. У художньому музеї відбувся майстер-клас із розпису писанки. Візерунки на великодні яйця наноситимуть вихованці Центру академія дитинства. Проводить заняття працівниця музею Ольга Романишина. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку писаночку. Бо листочки – це символ міцності і здоров'я. Ми хочемо, щоб наші воїни були міцними, правда? Щоб вони мужньо захищали нашу країну. І сонечко – це символ радості, символ спокою, символ миру. Далі учасникам майстер-класу роздають писачок, фарби, віск та свічки. Беремо віск і заставляємо олієчку. Коли вже віск розігріти, я тримаю писачок ось так, бачите? Як ручку? Як ручку, так. Да. Пальчиком впираю списаночку і починаю малювати. Олексію 7. Суспільному розповідає, великодні яйця розписує вперше. Процес подобається. Уже намалював сонце, тепер на писанку наносить дубові листочки. Я беру писачок з воском, а потім малюю. Це прикольно. Можна прикольно помалювати. А ось восьмирічна Дарина писанку пише не вперше, каже. Цю робить для батьків як подарунок на Великдень. Я малюю листя, сонце намалювала, облако і квітку. Що я хочу намалювати серце? Просто, що я їх люблю. Спершу у жовтий, потім у зелений та червоний кольори свою писанку занурювала Ганна. Тепер, аби проявився малюнок, розповідає, над свічкою буде розтоплювати віск. З цим допомагає викладачка Ольга Романишина. Уже готову писанку Ганна показує Суспільному, каже, результатом задоволена. Дуже сподобалося. Я сьогодні дізналася, що писанка, вона вберігає дім та його господаря. Це вже 11-й майстер-клас із писанкарства, який проводять працівники художнього музею. Цього разу участь у ньому взяли 8 дітей. Загалом до 14 квітня у музеї заплановано 20 таких майстер-класів, каже Ольга Романишина. Дуже багато замовлень, наступні 2 тижні всі хочуть перед Паскою намалювати писаночку. І школи замовляють, і приходять індивідуально люди. Зараз ми малюємо 2 види. Якщо зовсім маленькі, наприклад, до нас приходять першокласники, ми малюємо крапаночку з ним, саме простеньке. Якщо бачимо, що дітки трошки вже доросліші, звичайно, малюємо складні. Майстер-класи з розпису писанки у художньому музеї платні – 60 гривень із людини. Гроші, каже Ольга Романишина, витрачають на розхідні матеріали. Юлія Везнюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. У Вінниці вперше провели змагання з бочі для дітей з інвалідністю. Вони взяли участь 8 осіб, змагалися учасники в індивідуальному заліку. Боча – паралімпійський вид спорту. Під час гри використовують шкіряні м'ячі, набиті піском. Учасники розділяються на 2 команди – червону та синю, каже тренер Андрій Щербацький. Суть цієї гри, в нас є білий м'яч, це джекбол, це головний м'яч. Потрібно, команда має по 6 м'ячів різного кольору. М'ячі по вагі всі однакові, але вони різні на ощуп. Є твердіші, є м'якіші. Потрібно своїм м'ячом поближче підбити до білого м'яча і зарахується максимальна кількість балів. Команда-суперник має або вибити м'ячі опонента, або кинути свої ближче до білого. Якщо гравці кидають м'ячі на однакову відстань, її судді вимірюють. Бо тут важливий кожен міліметр, каже Сергій Юденко. Було 46 і 47, на око візуально не видно. Тому я переміряв і було видно, чий хід далі.
Для тих учасників, які не можуть кидати м'яч, встановлюють рампу, спеціальну похилу доріжку, на яку ставлять м'яч, а учасники його зіштовхують. За допомогою рампи і куту нахилу і поворотів можна зреагувати, направити м'ячик. Він скочується з різною швидкістю, тому що регулюється нахил рампи. Опа! Синій ближче. Грає команда «Червона». Через ковідні обмеження, а потім і через війну, діти тривалий час не могли тренуватися, каже очільниця центру Олена Чорнобривенко. Тож такий чемпіонат – можливість весело провести час разом. Коли дитина, наприклад, має якісь інвалідність або якісь інші особливості в розвитку, батьки дуже засмучуються, що діти не можуть бути такими, як всі, наприклад. А тут це змагання, це реально справжливі змагання, це реально вид спорту, не якісь там надумані, там, допустимо, кульки надувати чи що-небудь таке. Батьки вболівають, радіють за своїх дітей, пишаються. Переможницею категорії боча з рампою стала 12-річна Діана Мазур. Правою? Так. Давай. Так, не так сильно кидати. Давай. Оба, най. Молодець. Вона незвичайна і... Тут не можна точно сказати, хто виграє. Це не передбачувана гра. Тут може все змінитись дуже швидко. Друге місце в цій категорії посів Максим Філатов, третє – Ангеліна Куряча. А ось у категорію «Боча без рампи» перемогла Маргарита Закордонець. Срібло виборола Євгенія Мумрова, бронзовим призером став Владислав Грамлюк. Діти отримали кубки, грамоти та медалі. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця. У червоному куті рингу 19-річний Михайло Сердюк. На змагання з тайландського боксу спортсмен приїхав із Полтави. Противника поборов у другому раунді. Суспільному розповідає, маутаєм займається понад 10 років, має розряд КМС. Виграти у цьому бою допомогла підготовка. Кожного дня по два, останні 4 неділі, два тренування в день. Я боксував в ваговій категорії до 54 кілограмів по дорослим. На чемпіонат України із тайландського боксу до Вінниці приїхали понад 200 спортсменів із 14 областей. Учасники змагатимуться у 20 вагових категоріях. Їхній вік від 18 до 40 років, розповідає Святослав Паненко, віце-президент обласної федерації цього виду спорту. Вінницю представляє 40 спортсменів усіх вікових категорій. Щоденно плануємо проводити 40 поєдинків. У травні планується проведення чемпіонату світу. Ми готуємось на виїзд на чемпіонат світу. І дані змагання є частиною відбору на чемпіонат світу з тайландського боксу. За регламентом змагання у Вінниці спортсмени мають відбоксувати 3 раунди по 3 хвилини. Якщо немає нокауту, переможці визначають за сумою балів, каже головний суддя змагань Сергій Лавренко. Один із критеріїв – це чистота виконання технічних дій, точність виконання і вміння перестраюватися в процесі поєдинку. Готується до поєдинку 27-річний спортсмен із Херсона. Владислав Микитась у тайландському спорті більше 20 років. Він заслужений майстер спорту. На рингу змагатиметься з капітаном збірної України Костянтином Трішиним. Я коли маленький був, рос на його боях. Можна сказати, це мій кумір. Я з ним вже не перший раз зустрічаюся. Ну, завжди на огромному уваженні. Я його дуже вважаю. Іменно він мені, можна сказати, привів любов к этому виду спорта. Я смотрел с детства его бои и тоже хотел стать чемпионом, как он. Владислав Микитась провів усі 3 поєдинки від дзвінка до дзвінка, виграв за сумою балів. Я дуже добре готувався в одному місті, в своєму Херсоні. Несмотря на взриви, на все, ну, я приїхав додому, к своєму тренеру і нормально підготувався. От є результат. Чемпіонат України із тайландського боксу «Муай-тай» серед дорослих у Вінниці триватиме 3 дні. Загалом борці проведуть 100 поєдинків. Переможці будуть відомі у неділю, 2 квітня. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1159 прізвищ.